Художниця і галеристка з Олександрії Ірина Кваша зуміла популяризувати українську культуру в Іспанії. Яким чином їй це вдалося і чому саме цю країну обрала Олександрійка, дізнаємося з бесіди з нею. Іра, крайній раз ми з тобою бачилися, здається, 25 лютого, саме на другий день війни, коли ти тут в галереї приймала переселенців. Чому сама вирішила залишити Олександрію? 7 березня, тому що вирішили їхати, тому що було трошки страшно за сина, і мене запрошували друзі, які вже за кордоном, що мене там підтримають, і все буде добре, потрібно їхати. Я віднікувалась, не хотіла їхати, але потім Таня Тарасенка, наша художниця, теж олександрійська, мені пише, я забронювала квитки на евакуаційний автобус. Каже, поїхали разом, не так страшно буде. Кажу, добре, поїхали. І це буквально за ніч ми рішили, і на наступний ранок ми поїхали, але не автобусом, а поїхали через Знам'янку на потязі. Так вирішили їхати, так, тому що я зрозуміла, що я вже моя допомога тут не особо потрібна, тому що людей вже розселяли масово на місцевому рівні, в гуртожитки, в садочки, в школи, і вже могли обійтися б з мене. Чому саме Іспанію обрала як країну прихисток? Спочатку вирішила в Німеччину поїхати, тому що в мене там подруга, собственно, яка мене висмикнула. Тобто вона сказала, що вона мені допоможе там влаштуватися. Але у нас в Німеччині не склалося, тому що вона мешкає в маленькому містечку. Це місто Пасау, це Баварія на кордоні з Австрією. От. І я подзвонила подрузі в Іспанію, я там робила виставку у 2019 році, вона працює в консульстві і президент Української асоціації «Джерело». Тому я подзвонила, кажу, Оля, як там у вас справи з біженцями? Вона каже, так, приїжджай, допоможу, поселимо. Яким чином ти популяризувала українську культуру в Іспанії? І як на це реагувало місцеве населення? Робили майстер-класи по Петриківці на фестивалях різних, на ярмарках приймала участь, тобто малювала футболки з українською тематикою. Це перші місяці було дуже популярно, і всі на себе чіпляли кучу прапорців, я їх в'язала гачком, жовто-блакитні, малювала на футболках, тому це була така дуже активна діяльність. Чи багато там наших однодумців, от саме не переселенців українців, а українців за духом? Українців багато, і ми спілкуємось, кучкуємось. Відкрився український центр 28 жовтня, і ми робили там виставку на відкриття дитячого конкурсу «Малюнку», який я в Олександрії об'являла серед олександрійських дітей. Основна мета була намалювати Україну очима дітей, тобто я їм запропонувала показати іспанцям Україну, яку вони б хотіли показати. Хтось намалював борщ, хтось намалював війну, хтось там українку в віночку. Ну, багато-багато різних малюнків. Хтось контраст сьогодення і мирне життя. Так, ну, такі дуже такі дитячі малюнки, які прямо аж до мурах. Ти причетна до відкриття цього українського центру? Ні, я причетна тільки тим, що я робила виставку дитячих малюнків на «Малюй Україну» і проводила перформанс, такий придумали, всім гостям на стільці поклали нитку кольорову і запропонували зв'язати в одну. Тобто не розрізати стрічку, як завжди, да, там на відкриттях, а у нас навпаки була ідея зв'язати в одну стрічку і зробити таке пано, де було написано «Хунтас», це разом переводиться, що таке пано, яке символізує об'єднання різних народів, тому що цей центр – це взагалі центр допомоги біженцям різних країн, не тільки українським. І в цьому центрі відкрився український центр для українських переселенців, для українських біженців. От, і там знаходиться Українська асоціація «Джерело» територіально. Там проводяться різні заходи, бібліотека українська, привезли багато українських книжок. Я теж привезла багато українських книжок, ну як не багато, але так на вагу то вийшло дуже так недешево привезти книжки. Ти нещодавно повернулася в Україну і, наскільки я знаю, ти збираєшся знову виїжджати в Іспанію. Чому? В сина там школа, друзі, я кажу, може тут залишимось? Він такий, та ні, мама, в мене там школа, друзі, вже там освоївся, адаптувався, йому там подобається, от, тому їдемо назад. Не знаю, що буде далі, не хочеться нічого планувати, тому що все міняється кожного разу,
і щось загадувати взагалі немає сенсу зараз. От, але подивимось, не знаю, я бачу там велике поле діяльності. От, і маю надію, що можна буде якось поєднувати діяльність там з діяльністю тут і допомагати місцевим художникам. І може я розбагатію та буду привозити сюди іспанських художників, хто його знає. Але зараз було прийнято рішення зробити постійно діючу виставку Олександра Хапкіна. Тобто ці картини, вони тут будуть знаходитись. Хто ж буде опікуватися галереєю, поки тебе не буде? Зараз буде цим займатися Еліна Кокошнікова. Я їй передаю бразди правління під моїм контролем іспанським. Так, але вона буде опікуватися галереєю. Планую, а там вже як буде, що я буду приїжджати сюди два рази на рік, як мінімум, і відкривати, можливо, якусь виставку нову. Але зараз запрошувати художників з інших міст так трошки накладно, тому що логістика дуже подорожчала, бензин дорогий. Але сподіваємось, що скоро все налагодиться, і ми будемо запрошувати, як і раніше, художників з інших міст і робити далі виставки.